из язык и ходит. Мяукать даже не может. Такий рот открывает. Жива, жива, не гигнула, не бойся. Бідний кот, одна хазяйка вмерла, думає, що ця накачуриться мені, зачем это нам таке щастя. Знаєте, після історії з чучелом, от мені щось таке, знаєте, більше треба цінити те, що є, тих людей, що вокруг, тих животних, що вокруг, да? Більше цінити і більше давати їм любов, тому що їх в будь-який момент може не стати, да? Зайця, давай я тебе почухаю, давай. Давай, ти ж хочеш, щоб я тебе почухав, звісно. Худая, худая, требуха хороша. Несить. Я ничего не мажу. Вот эта ранка, вот перестали мазать, видите, вот эта ранка до сих пор, вот, она, видите, как шелушится, ей бы мазью вот попримазывать, она подсохла, и вот это подпала хрень, видите, вот это уже готово отпасть. Надо помазать ей чуть-чуть. Кс-кс-кс, иди сюда, иди. Иди, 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 иди. Иди, красиво. Він любе. Надя вся на нервах, сьогодні мені голосовує. Слава. Переживаю, сейчас я скажу. Течет у нее, що там течет, я как бы понять не могу. Що вона сейчас... Подивилась твоє відео, розстроїлась до сльоз. Це закатав. Це ж будь не людини, це тварю будь. Піти купить яд, замішать з їжею, блядь. Лізти на драбині і не одломився той щабель, щоб ти, сука, впав, блядь, і мозги вискочили. Хіба таким може? Це беззащитне, воно здачі. Це ужас. Кіполя він там течучило, воно жило на криші. Кому воно мішало? Ідіоти ви, кому блядь. Кому ти мішало? Ну, тож не те, сука, що вас діти потравлять. Вам таке буде, блядь, тварьо таке, тварьо. Тут я с Надей согласен полностью. Бабу, наверное, выручить цветы, позвонила провяли, да? Позвонила, что завтра на перевязку в Париж приїде. Каже, він тоже переживає, що вони не, ну, не роблять завтра, вони і він приїде. Сказала, що і він буде на перев'язці. Так переживаю. Всю ніч не спала, зараз запалила свічку, зараз посижу. І буду визивати таксі їхати. Дуже переживаю. Дуже на нервах? Перед операцією так не переживала. Що там таке? Чого воно тече? Чого воно тече? Я понять не можу, що це тече? Що там? Цукровиця чи що воно? Кров тече? Я не розумію. Испарення какое-то? Що це тече? Чому з тої сторони не тече, а тут тече? Пусик, скажи, це все? Це все? Ти очумел? Скажи, давай ще. Мам, то Коля нарвав, мам. То Коля нарвав дома цвіти останні, і вони відцвітали, кажуть, забери мамі, понеси, вони пахнуть добре. Спасибо, спасибо. Ну, все одно спасибо, пахнуть. Пахнуть, так, да, так. Да. Я ж поэтому вчора приніс, тебе не було. Ага. Який сахар сьогодні міряла? Міряла. Який? 11. Ого. Ну, що ж, вчорашеньку їла і клубничку їла. Так, хліба немає, хліб я не їла. Мам, це клубничка, черешенька, це було позавчора. Ну, я ще її завжди десь їла. А що ти в гостях у Зіни їла? Що в гостях їла? Да. Салатик їли, котлетки були теж. Тоді такий салатик теж, ще другий. Зілений. Ой, хорошо. Да? Ще давай. Отак лягай. Тут от у них збирається много у хвоста, от це місце. Яєчок купить, туалет, дай Бог. У мене вже осталось мало, чи 200 чистіки рублів, само не може дім. Опять. Опять нема? Ну так, да. А я ж теж. То в больниці платила, то таксі, то ті, світила без кінця. Таблетки брала дорогі, оті в больниці теж. Дві упаковки. Отак. Хорошо. Ой, крутиться. Леня крутиться. О, я ліг.
Як крутиться, як любе. Як любе оце діло, да? Да. І хорошо його треба чухати, да? Да, давить любе надо... здорово чесати. Да. Любе хорошо. Іди сюди, іди сюди, таптихи, не йди, лягай, лягай, лягай. Давай, давай, давай. Нравиться, давай. Крутиться, крутиться, крутиться. Да, крутиться. Не знаю. Животик. Я його животик отак трошки розставляю. Животик, я боюсь, там же сосочки в нього, щоб не поцарапати. А тут йому нравиться. Брюшко оце, оце брюшко хороше. Хороше брюшко, да? Брюшко, дай брюшко потішу, давай. Давай животик потішу. Давай. От. Я легонечко, зайчик. Я так чух-чух-чух, давай. Нічого не готовиш сьогодні, ні? Мам, я готовлю, готовлю. А? Готовлю, готовлю. Що готовиш? Та мене не знаю. У мене шикарно, дуже такого нема. Так як ти готовиш, такого нема. Ти глянь, як пузо торчить. А? Глянь, як пузо торчить. Пузо. Пузо? Пузельника. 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 Глянь, яка пузень. Глянь, яка пузень. У мене? А в кого? Ну, я на віса стану. Та не знаю, куди ти ставаєш, що то за віса, що то за пузень. Не знаю. Я не знаю. 58 кілограм. Та де? А скільки що? 60? Та 62 всі. Та ну. Надя щось переживає, тече щось. Да, вчора в неї теж. Ну, вона приходила туди, а тоді сьогодні поїхала. Вона там дзвонила туди, сказала, приїжджай, треба було завтра, а за те, що тече, оте гадость ота. Ну, ну, хорошо, що витіка, ну, ну, неприятно, куди не піди, отут все мокра, ця сторона, ти що? Ну, що воно тече? Що воно тече? Жир тече чи кров? Може, забилося там. Ну, а що там, откуда воно тече? З-під жира, з-під кожи. Середки. Откуда середки? Желудка? Та ні, не желудка. Ну, тут же ж дорізали. То. Ну, так а що там тече? Іспарення а якесь. Поїде, чи? Скажуть. Що? Ого, ти надрав. Да, в нього хорошо сьогодні. Він, а, я хорошо йому там хорошо. Придавив. Хочеш? У нього прямо возле, да, хвоста, да, от много. Да, да, да. Ти більше надрав, як я. У мене так немає. Дуже багато, але не так. Бо йому треба отак возле хвоста оце, там де хвост, ага. Там нога себе так треба почухати, чухати, чухати. Ну, да. Собирається. О, бачиш. Знаєш, що кота отравили? Знаю, ото, що я кормлю. Так в шокі була. Хотіла тобі подзвонити, ну думаю, праздник, не буду тебе розстраювати. І за цвіти поблагодарити. А що розстраювати, коли я вже знаю, що мені розстраювати? Так, а хто тобі сказав? Ну, кота не було. Сусідка каже, кота, кажуть, убили, каже, два дні вже його нема. А його день не кормив, второй день цілий його не бачив. Пішов, а корм на місці. Нема кота, все. Ні одного, ні батька, ні матір. Нікого, так. Да. Ну, кому він мішав? У запрошеному домі живуть, нікому не мішав. Навіть зайчик взагалі не слазив на землю, розумієш? Навіть не слазив на землю. Да. Навіть не слазив на землю. Ага. Кому він мог мішати? О. Отак люди такі, ма. І оце такі люди. І це в нашому городі. Оце такі. І це вже не Путін. Понимаєш? Це вже не Путін. Да, це свої. Гамно. Ото позяті, знать кого, не хочу ругатися, трахнуть головою об стінку, щоб кров'ю умився. І все. Що тобі коти делали? Нічого. Ті лежали на травці, папа з мамою, охраняли його, сімейка ціла. Вони тобі мішали, скотина. Нельзя ні собак, ні котів убирати. Вони на землю прийшли раніше, ніж ми. Це домашні людські животні. Зараза. Ж тобі зараза. Причому там Путін до котів? Просто говорю, що такі мразі, да, не ракета вбила. Ну, да. Понимаєш, я маю в виду, що вбила, ну, ніхто, понимаєш, не орки вбили. Да. А хто-то свої вбили, понимаєш? Тут своїх дебіла вон скільки. Дураків. Оце їх... Ти думаєш, що нас мало дураків? Город здоровий. Та чого я, мам, думаю, вата, що я не знаю, вата, що дураков много. Ну що ж, це ж ніхто не будь зробив, це ж ніхто... Зараза. На вчора з групи. Такий котик хороший. Папа. Я общався з групою вчора з Шевченківського дому.
общался с людьми в чате, в группе. В заброшенном доме. Они кажут, что там камеры надо, у кого-то там женщина уехала за границу, где камеры устанавливали. Поговорят с компьютерщиком, который устанавливал камеры, чтобы выследить. Вот, потом еще сказали, что приезжают переселенцы в быдло. Очень много переселенцев, вот там управдом из другого дома. Он говорит, есть такие переселенцы, что ты смотришь на них и думаешь, жалко, что я ваша ракета, блядь, не убила. Понимаешь, вот такие есть переселенцы. Это не все, но так мне человек написал. Когда смотришь на этих идиоты, переселенцев, то насрут на кровать, то еще что-то. Да. Некто рассказывала Олеся. Пускайте Олесе, их еще на квартиру. Мне он стикалась и рассказывала. У их, у ее подруг. То покрадут лампочки, то все же покрадут, повыкручивают. То накладут залаза сюда, сре на кровати, а? Та взять, спіймать и вот этим гімном накормить его, идиота, чтоб задохнулся. Пускать их на. Знаешь, сон мені який приснився? Що? Якийсь такий сон приснився странний, що вроді я десь уїхав. І приїжджаю, вроді було чи 5-те число, чи 4-те число. Ну і приїжджаю, і не можу зрозуміти, що... Коля каже, ти десь поїхала. Дякую. Да, ти десь поїхала. Я кажу, ну хорошо. Потім вроді проходить 2-3 дні, я как-то... Вроді ти кажеш, вроді Коля каже, та вона то, та вона сьо. А потом я смотрю, уже прошло 20 дней. Я говорю, а где мама? Подожди, говорю, ну, хорошо, она куда-то поехала. Она по-любому знала, что я вернусь. Она бы мне позвонила. Уже 20 дней, Коля, прошло. Ну, да. Она мне ни разу не звонила. Он говорит, Самвел, не хотел тебе сказать. Каже, она умерла. Я кажу, как умерла? Он говорит, вот так, и в больнице, вроде в первой больнице, тебя привезли в какую-то первую больницу. И в жопу кололи плазму и перепутали плазму. Врачи перепутали плазму, и ты за 15 минут вмерла. Вот такая проснулась. Я проснулся. А вроде мы в том доме в Дмитровке вроде живем. Вот этот новый дом, что это. Вроде в том доме, я думаю, как это так? Я говорю, я приехал уже сколько дней. Как-то я не думал, а потом задумался, говорю, да подожди, ну уже 20 дней прошло, чтобы она мне ни разу не набрала. Такого не может быть, я говорю, что за бред. Она знала, что я приехал. Ну ладно, она где-то до подруги поехала куда-то. Ну, в Мелитополь, чи куда. Я говорю, она знает, что я приехал. Она позвонила. Что за бред? Я звоню, никто трубку не бере. Когда Коля каже, не хотел тебе казать, она умерла. Каже. Мама умерла. Я кажу, ой, слава Богу. Я кажу, да. Нифига себе. Це я шучу. Так, в Росії перепутали плазму. Прямо вроде я вижу картинку, як тобі кололи в жопу плазму. І перепутали, і в тебе кров свернулась. Короче, чорті, що таке? Наснилось. Куди ночь, туди й сон. От зараз проснулась, походи немножко. Людям нравиться, зрителям. Вчора коментарі писали, їм так нравиться, як ти ходиш, а не нравиться, їм нравиться це дивитися. А я не знаю, буду то сьогодні так ходити. А що не будеш? А чорті. А що то ти привіз? І а мені... от вставай, коли ти не розхожена, вставай. Самвельчик, зараз. Я кажу, що то за крем ти приніс і мені й ноді? То дали вам пользуватися. А що воно таке? Для лиця? І для рук, і для лиця. Встань, пройдись. Люди люблять, кажуть, показуй, ми готові смотреть по півтора часа, як мама ходить. Я шучу, конечно. Ой, боже мой. Сейчас. Вставай, вставай. Колени работают. Колени работают. Ты не должна думать, что ты сейчас встанешь, тебе надо расходиться. Все. Колено работает. Тебе расхаживаться не надо. Понимаешь, в чем прикол? Ну, как обычному человеку надо трошки. Ну не так, как раньше. Понимаешь? Слава Богу, хоть как ходит, то хорошо. Вообще уже не ходила, закрутила сюда. Як... Вставай ровно. О, выровняй ноги. Левая вперед. Вот, смотри, хорошо, вот. Глянь, встала и пошла. И жопой не крутишь, руки вверх. Ну, это прекрасно ходы. Все.
Иди сюда, только... Я сегодня полтора часа стирала. Мам, як лева, так и права. Як лева, так и права. Вот так. Як лева, так и права. Лева иде так же и права так же. Прекрасно. Прекрасно. Меньше держись за вот это все, а меньше надейся на свои ноги. Вот ты начинаешь ходить, первый шаг делаешь, ковыляешь, а потом перестаешь. Вот первый шаг ковыляешь, потом перестаешь. Вот сейчас ковыльнула, а сейчас нет уже. Ровно, ровно, вперед чуть-чуть наклонись. Как лево, так и право. Ну так, иди уверенно, не бойся крутиться на ногах, разворачиваться, не бойся. Ноги работают, все. Ноги сильно. Все, хватит, хватит, отдыхай. Набігла. Ти мені сурсі привозив, таке одне і попіньоз. Короткі, а одне жовте таке здоровенне. Я Зіні дала, вона хоч у домі одіває, на вулиці, що вона... То Іра, а ні, то я купляв. А? То я в Турції купляв, по-моєму. Да, в Турції жовте, здорове. І жовте, і таке попіньоз. Чи то Свєта тобі давала з Турції жовте, помниш? Я не знаю. Ні, ти давай. Ти мені. Ты меня привозишь, Серёг. Вот так и ходи ровненько, вот, прекрасно. То ли раньше ты вспомни, как ты не могла ходить. Я с постели не могла встать. Что ж тут сравнивать? И еще ты не бреши. Ну, так... я буду брехать? Я купаться не могла, Самвел меня купал, ну что там такого? У меня подруга была, померла, сын ухаживал. Это ужасно, на самом деле, что сын ухаживает. Вообще. Ти до цього стрімишся? До чого стрімишся? Хорошо ходить, жить. Ні, ти жить і дождатися, щоб закінчилась війна. І всім того бажаю. І щоб поїхати в Суворовку, так? Да? І поїхати на в Суворовку. І взагалі не боятися ходити. А якщо літ 5? А якщо літ 5 війна? Ну що, я не знаю. Должна пожити ще 5 років. Доживеш? Должна. Що Бог дасть. Що я буду казати? Я ж не знаю, синок. Ми всі ходимо під ним. Всі. От давно в нас був траур. Люди думали, гадали. Не добігли в Києві теж до бомбоубіжища. Давно траур був, опять він погибли. Скільки? Я не той. Вчора була троїця, не дзвонила дівчаткам у Київ. От, треба було прозвонити. Сказати, дівчатки, де вони, хоч не в вашому районі це. Вон у мене все стільки, а то на тряпочка на вікно, така жара, отут придбанник, Самвел, пол гарячий. Та я знаю, там от цей ужасний балкон, я на вікно шерсть котячу. Тіка, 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 тіка. Ой, а тут хорошо, а тут хорошо. Кондиціонер хороший, так? Да? Ага, хороший. Хороший кондиціонер. Я довольна, чорт, ну, деньги, конечно, деньги. Тот слабенький был, тот все равно, знаешь, как бы... Уже год 5? Как бы ни было... Да не, який год 5? Мы года 2 назад Саша меняв. Да? Який год 5? Ты что, с ума сошла? Мне кажется, больше. Не. Ну, значит, марка такая. Ну, он слабенький на квадрат. Лучший. Він и сказав, что цей буде, як пінгвінов можна сюда загонять, если... Кого? Пінгвінов. Що жити можна. Ну, так. Пінгвінов. Які, ну, я поняв, вони ж на сівері живуть. В холоді, так, да, що можна буде пінгвінов сюди. Він холод. Пінгвін. Так, пошагала я сьогодні. Удовлетворилася цим. Бачите, не ругаюсь, нічого, то кажуть, мама погана. Чого це мама погана? Я вже дівчатам на лавочці сиділи, казала, дівчатки, я кажу, приїхала сюди нормальна жінка. Як начався цей Ютуб, як почали гадості казати. І я був нормальним чоловіком, а зараз чортівка. І тюремщиця, і п'є, і кура, і кукушка. Я ніколи дітей не бросала, а завжди вони зі мною. І дідушки, і бабушки давно немає, воспитувала я. Мальчики ще ходили в школу. І що я хочу, синок, сказати? Ви мені як снитеся Седіком, завжди ученики. Завжди в такі, як у школу ходили. Завжди. Ти і Едік завжди снитесь такими, такий возраст. Не здоровими от зараз, а іменно школьниками. І поглядали. Ти інтересний. Хорошо по часам, так. Да. Хорошо. О. І все одно летить, так? Да?
Щека не чешешь. Такой интересный. Да. Что на руках долго не хочет. Візьму, протягу. Це така порода, мам. А? Це така порода. Порода така, так. А муркотить, як ти, приставлю ухо. Муркотить, радий, повертається, в мене лапки задирає. І передні, і задні. Щоб я живі то так чесала. Так скільки ти кілограм вісиш? Віси правильно. Таке хорошо. Я говорю, хорошо, що ти стала по лестнице спускатися легче, да, ма? Да, да, ну, конечно. Уже можеш піти туди, сюди. Да. Можу. Самвельчик, 58 700. 58 700, все. Нічого вона не бере, що сань на віса. Та не хочу. Не хочеш. 58 700. Я не боюсь, тому що я... Пусіка тиску. У мене приділ, не дай Бог, не хочу, щоб 60 було. 58-59, хватить до 60. І не одного кілограма лишнього. Ну ясно, я ж не зовсім худа. Ось у мене жилудочок є, животик. А тут же ж отак розрізано отак. І воно над цією раною так трошки як нависає. Ну це не требуха. У мене її ніколи не було і не буде. Я навіть була повна у 12-му году. 3 місяці була повна, 75. Я себе не... Це кошмар, так? Да? Кошмар. Зараз тобі писав 60. Я не чувствувала веса. Ну, я глянув в зеркало. Отакий живіт, жопа така, спина широка. Двоє дівчинок у 12-му году. Це стільки було? Це ще часом буде 17 етой. Як її Міленочки, да? А в 12-му, 5 років назад, да? 17 мінус 5. Ну, да. 7, да? А ті 5. У двох сідали на мою спину, і я отак навкарачки їх возила. Ще я тих кажу, дівчата, та совість майте, що ви аж дві залізли на маму. Отак. Понятно? 3 місяці я себе не любила. Свиноматка. Свиноматка. Ну так, от то ну, і я так. У мене 50 росту, а я 75. Ви а представ, у тебе зараз 75 або 86. Був 86, так? Да? Ну ти похудав. Конечно. На 11 кілограм. Молодець. А худаєш стройніше, кажеш, моложе. Тому що повнота, і звініть мене, дівчатки, жінки, нікого ще не красила. Нікого. Люди ребра викидають, он, шерф чи як з Америки, так? Да? Викидала 2 ребра. Худенька, стройненька. І от подивіться во всіх олігархах, які їх жони. Вони діти. Та які там жони? Вони всі як з інкубатора. Надувними губами, сіськами і жопами. Ну, хорошо, сама, якби не було. Уніформа на лице. Вечора. Вони йдуть під ручкою. Самого пуса є. Мам, ну не знаю. А я не согласен. А дівчатка хороші. Височенькі, розрізи на боках. Аж сюди розрізи. А якщо були такі ляшеки? А ти б хотіла бути жіною олігарха? Не хочу. Вони нещасні. Вони упрекають тим, що вони їх содержують, що все рівня купляють украшення, ти що їдять, що олігарх. Гудять. Все рівня упрекають. От. І вони нещасні. А самі гуляють. А дівкам не можна, щоб на їх ніхто подивився. Щоб ніхто на їх не дивився. Де ти пусік лазе олігарх туди-сюди? Лазе туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди лазе. Хто? Та хто? Пусік. Лазе туди-сюди, туди-сюди. Круто. А буває ілі вечором, ілі утром мотається сама. Оце бігає як сумасшедший. Вітіля летить сюди-сюди на вікно, тоді назад отак от, раза три. Бігає. Це ночі таке, під вечір. Да. А вони всі так. Да? І Томас так починає гасати. Ага. Не з того, як пулей летить туди-сюди, туди-сюди. Це він, ілі коли в туалет хоче. Оце перед тим, як в туалет хоче, оце бігає, бігає. Да. Це вже попісяв, покакав, я вже убрала. Пісок швидко розходиться. Ти сюди. Туди-сюди, я ж викидаю, виглядаєш мокрий. Сухенький насипає. І буде чесати. Погано, що їх нельзя купати. Мені каца... А ну дай мені чесалочку ту. Чесалочка, ну. На. Побачу, він прийде. Вже почесаний хорошо. Може, й не прийде. Оба.
Сразу и да, стоял, стоял. Бача и знает. Да. Да, зайчик. Вот тут хорошо. Вот тут много. Вот тут много. Я ж за тобой не буду тянуться. Люба, Люба. Або ти йди сюди, або. Давай, сюди йди, сюди, до мене. Бач, кажуть, не понімають. Все вони понімають, тільки не балакають. Звісно, розуміють. Тільки не розуміють, коли люди дають їсти, а на отравлена їда. Якби вони ще розуміли так, що оце не можна їсти. Це погана людина. А воно довіряється. Колофоса ти хорошо набираєш. Я тепер буду знати більше колофоса теж. Шкребці його, І на так, тут він любе, любить, да. да. Шийку любить, тоді де ушки, він любить таке. Бачиш, все одно часов, а прийшов. От клас, да. А прийшов. Кайф, да. О, хороший мальчик ходить, да? Тобі нравиться. О, хай дивиться. Конечно. Знає він, зайчик, знає, що це хорошо. Йому ж теж лишнє волосся мішає, Конечно. жарко. Хотя волос защищает его от жары. Вот люди стригут котов на лето, это неправильно. Да. Потому что они кожу защищают, волосы, вот эта шерсть, защищает кожу от проникновения солнца. Ему не так жарко, как когда его подстричь, то кожа незащищенная. И солнце, жара сразу. Зимой защищает от холода, а летом от жары. Вот так Я його придумано. нахолоняю в комнату, а Ну, тоді скажи, у мене свій кондиціонер. виключаю, відкриваю на балкон ночі двері, і він любить там на порозі лежати. Я скажу, у него тоже перхоть есть, мелко. Вот, но она светлая и не видно ее. Ляж Все. тільки оп'ять. Все, ты уже пішов, начесався. Уже все. Все, Нашкаряво. уже все, это уже все, начесався. Все. Давай я розігрію тобі ребрышко, синок. Мам, не хочу, не. Не хочеш? А котлеток? А де ти взяла? Ну, Надя давала то. То Зіна теж робила котлетки. Курині, курині, синок. А ребра ж свині. Я окрошку держу. Наді понравилось. Думаю, може приїде з перев'язки, треба сказати. Приїжджай, поїси іще. Їй понравилась моя окрошка. Вкусна, каже Тетяна Васильівна, очень вкусна. Ну, ти вкусно робиш. І холодець, от і я роблю вкусно. І Да, і холодець, і борщ у мене окрошка. хороший. Ти стільки їм і з квасолю, і так хороший. Ну, борщ, це Капусту я тебе люблю навчив їла. робити. Холодне в мене хороше виходить. А що тобі в світі не нрав... Маринованка А в любить. світі не нравиться тобі холодне? Ні, вона не може його готувати. Без обіду вона не може його. Коля лучше готує. Холодець. Ну, Колю я научив готовить так, як надо. Ну, теж не знав. Ну, просто проблема в том, что его надо долго варить, то и все. Медленный-медленный огонь, еле-еле. И долго варить свинину, часа 4-5. Да. Чтобы булдышка, курочка. И все, там особого секрета нету. Неба. Нема никакого Надя, секрета. получается, Просто, кисельки. что Света как-то на филе курином варишь. А який буде навар з куриного филе? Як воно Да. застине? Що це буде? Свининка. Или же Конечно. можно брать, знаешь, что? У меня знакомый Владимир Иванович из Мелитополя. Это, брав всегда индюшини шеи. Они здоровые, хорошие, мяска Мясо много. сладкое, Да, дуже хорошо. Хорошо добавлять крылышки курині. Застиває, от да. іду, от іду. І не треба нічого, не ножок, нічого. А я раніше брала, хуже жила, брала суповий этот, із курей супових. Вони аж сині такі, худі, варяться довго, застивав теж, ну, дешевше просто виходило. Вот. Свято олів'є вкусне діле. Олів'є теж у мене хороше, так? Да?
Ну, вот же. Оливье можно мясо отварить. С творогом у нее пирог вкусный, вот она делает запек, да. А, святый оливье хороший, да. Потом с творогом такий торчишовано, кекс хороший. Да, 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 це, оце да. Я люблю. Тоді з вишнями, со смородинкой, тоненький такий. Не вона жир, хорошо це діла, не да. Нежирний, я люблю таке. Ну, я бачиш, каждый день по кусочку їм. У нее суп, супи неплохие есть, она делает, супи неплохие. Ну, борщ она, видишь, ну, это надо, я не знаю, как. Каждая вот хозяйка... что так, да? Вот один так варя борщ, другий так. Андрей, половина буряка жара, половина сырого, я так не делаю. Не, ну ты раньше сырый, кстати, буряк бросала, варила. А я тебя научил жарить. Жарю я, да. И теперь я только жарю.